IP-камера Dahua DH-IPC HFW1230 T1ZS S5 на 2 МП зі змінною фокусною відстанню. Завдяки моторизованому об'єктиву зі змінним фокусом, камера є універсальним засобом спостереження на різних відстанях. На максимальній дальності помітити об'єкти в кадрі можна за 131 метр. Високий ступінь захисту IP67 дозволяє встановити камеру як у приміщенні, так і на дворі. Потужне інфрачервоне підсвічування дає можливість розрізняти об'єкти на відстані до 50 метрів навіть у нічний час. Підключення до камери здійснюється через порт RJ45. При цьому пристрій може живитися через цей же порт по витій парі або від блоку живлення 12 вольт. Купол у моделі статичний, положення камери задається при монтажі. Пристрій можна встановити SD-карту пам'яті об'ємом до 256 ГБ, а також підключити її по FTP або до відеореєстратора. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як перетин лінії, вхід в зону та виявлення руху. У випадку настання тривожної події, система може надіслати імейл чи пуш-повідомлення на смартфон. Також для усіх подій можна задавати графік відслідковування. Камера дає можливість зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовано тривожні події. Ось реальний запис, зроблений цією моделлю. До речі, переглянути записи пристрою можна в безкоштовному додатку від Dahua, а також у програмі для ПК.